Дорогі друзі, з вами знову канадський Марк. Я швидесенько хочу вам дещо розповісти, дуже таке прекрасне, що ви і я робимо разом. Минулого місяця, за лютий місяць, мій канал подолав позначку за один лише місяць 2,5 мільйони переглядів. Ми з вами досягли. І що це означає? Це не то, що я хочу там говорити чи казати, о, який я розумний, який я крутий, чи що я там зробив, що 2,5 мільйони. Це не в переглядах справа. Перегляди допомагають збирати гроші на ЗСУ. Ми часто з вами поширюємо різні посилання, щоб підтримати справжніх патріотів та патріоток України. Нам зараз, як ніколи, потрібно підтримувати ЗСУ, і тому всі ваші перегляди, всі ваші поширення, всі ваші вподобайки, вони роблять різницю. І я просто хочу, щоб ви це знали. І приємно, що ви підтримуєте щирий канал та мене, і мені приємно завжди відкриватися вам та піднімати різні теми і таким чином підтримувати українців і Україну. Бо зараз, як ніколи, це дуже важливо, і не треба про це ніколи забувати. Тому я залишу посилання на донати для ЗСУ, якщо ви можете задонатити, якщо ні, то як завжди з вас вподобайка, підписка та також розширений коментар і поширити це відео, щоб побільше людей могли потрапити. Зараз дуже багато сталося ситуацій, особливо з україномовними каналами, де YouTube викинув багато підписок і взагалі російські боти, вони завжди їх можна побачити. Ви можете це побачити, мені не треба нічого приховувати в моїх коментарях, я стараюся досить фільтрувати, як я можу, але російські боти роблять свою роботу, російська ферма ботів, вони конкретно працюють проти україномовного контенту, і взагалі все, що стосується підтримки України, їм не подобається. І тому ми мусимо показати їм силу, і я буду чекати вашої підтримки в цьому відео. І я сьогодні зустрічався з громадою українців та також потім поїхав і поговорив з деякими канадцями, своїми знайомими. І я вам просто не можу передати, і точніше, хочу передати, але просто це буде дуже складно це зробити, про цей скандал з Папа Римським і про його скандальну заяву стосовно України та війни і що зараз відбувається. Дуже буде важливо вашу думку почути в цій ситуації, дуже цікаво вашу думку почути, і важливо, щоб інші люди, які будуть читати коментарі, могли почитати, що взагалі наші українці думають про це все. Буде цікаво. Я приїхав, ми мали там деяку розмову, тому що українська громада попросила мене зібратися на чашку кави, і ми там поговорили з деякими хорошими людьми. Вітаю вас, друзі, ви знаєте, хто ви є, ви точно дивитесь сьогоднішнє відео, бо я вам розповідав, що я буду його знімати. Я поговорив з людьми по душах і взагалі розказав трошки про українську історію, про те, що відбувається зараз в Канаді, куди можна поїхати, які міста, тому що я багато вже бачив і багато вже передав на камеру, але я завжди говорю нашим українцям і нашим людям, що дуже важливо побачити все на власні очі, і я надіюся на те, що можливо колись десь попаде якраз та особа, та людина, яка зможе піднімати і зберігати цю історію важливо українців в канадських степах. І ми так собі поговорили, розговорилися, і почалася тема, звісно, про цей скандал, що відбувся з Папа Римським. Я трошки нагадаю вам, хто може не чув, я сумніваюся, напевно думаю, що ви всі чули, але він конкретно і так заявив, що Україна має відважно підняти білий прапор догори і здатися Росії і бути готова на переговори з Росією. Тобто він фактично заявляє, не то, що він говорить, що Росія повинна покинути свої війська, забрати свої війська з України, вибачитися, не то, що вибачень навіть не хватить, тому що Україна ніколи не пробачить того, що Росія зробила нам просто. Це неможливо пробачити. Але просто говорити на те, щоб Росія забирала, щоб Росія піднімала прапор, то Папа Римський заявив, що Україна повинна це робити на своїй власній землі після того всього, що зробили з нашими українками, дітьми, чоловіками і скільки людей, українців, покинуло Україну і мігрували в інші країни. Тобто ви собі уявіть, яка це велика втрата для нас. Навіть люди помирають і люди тікають, тобто з країни. Це для країни це є колосальна втрата. Всі боки. Звісно, життя, коли хтось спасає, це добре, але коли люди помирають і стають каліками, і чому не поїхати Папа Римському і подивитися, і побути в тому всьому, що відбувається? Можливо,
треба йому зрозуміти, що ракети літають над дітьми, що дітям страшно ходити в школу, батькам страшно дітей відпускати в школи, тому що вони не знають, куди може прилетіти в будь-який момент, і ніхто не хоче мати це на совісті. Розумієте? І ми говорили з українською громадою, і дуже-дуже незадоволені, і більшості в світі незадоволені цією заявою, тому що так не робиться, так не робиться. Іменно в теперішній час про це говорити, коли зараз Україні найважче, коли зараз Сполучені Штати Америки тормозять з важливою фінансовою підтримкою для України, коли зараз Росія починає набирати оберти на фронті, і зараз про це говорити, іменно зараз, коли це болить, коли багатьох людей ця тема взагалі болить, і ми, українці, в Україні маємо право на свій власний вибір. І якщо українці хочуть жити в Україні під українським прапором, і на нас напали, то чому ми повинні піднімати білий прапор і здаватися, і забути повністю всю нашу культуру і повністю наше, як то кажуть, існування, як поняття українець та українка більше не буде існувати. Ну, друзі, ну що це таке робиться? Чому стільки постійно людей проти нас такі заяви роблять? Мені здається, як з його боку, як з боку Божої людини, таке не говориться. Я розумію, що він говорить за те, щоб зупинилася війна, що треба миру добиватися. Це все зрозуміло, але не можна так говорити. Треба навпаки розуміти, що Бог є в серці українців, і Бог завжди є на стороні правди. І треба завжди боротися за правду. Якщо до нас прийшли і в наші двері прийшли злодії, то ми повинні просто здатись і сказати: «Перепрошую». Приходьте, заходьте, беріть, що хочете, ми не будемо нічого більше робити, ми піднімаємо білий прапор, і ви можете, на вам ключі, на вам все. Тоді як взагалі світ і суспільство буде працювати? Так не можна, що така країна з такими ресурсами, як Росія, собі виробляла і дозволяла абсолютно все, що вона хоче, в такій важкій і складній ситуації, як зараз є. І це дуже обурило багатьох людей в світі, багатьох українців, українську громаду, і взагалі повноцінно обурило саме перше українців, які перебувають в Україні, і наших солдатів, які захищають Україну від ворога. Прийшов час завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, та бажаю вам тільки здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.